За підтримки виконавчого комітету міської ради, дитяча громадська організація «Капітошка» створила центр розвитку для дітей. Звичайно, у місті є багато різних гуртків, центрів розвитку, але майже всі вони на платній основі. Основна ціль – це так повчально-навповчально розважальні заходи для дітей, навчити їх вміти правильно поводитись в цьому світі. Ви бачите, як, що зараз твориться в світі, мало наскільки мало зараз там добра, там злагоди. Люди більше в такому агресивному стані. Оксана Олексієнко зазначає, що у місті дуже багато дітей, і всі вони повинні розвиватися, ставати особистостями та гарними, добрими людьми. Це ще одна причина створення християнського центру розвитку для дітей, у якому зараз займається більше 50 дітлахів. У таких центрах працюють справжні спеціалісти, люди, які знають свою справу, які із задоволенням проводять уроки добра. Вони навчають дітей на життєвих прикладах, в ігровій формі, як потрібно себе поводити у суспільстві, аби протидіяти негативному, як поводити себе з батьками. Такими розповідями вони закладають у дитячі душі зерна добра. Дуже вдячні за першу чергу цим викладачам, які згодилися безкоштовно, системно, кожної неділі приходити на ці заняття, проводити з дітьми і заняття, і ігри. І я побачила, як самі вихователі, викладачі, вони загорілися цим і приходять з новими ідеями. Крім цього, при християнському центрі розвитку відкрився тренінг-центр для дітей. Тепер, після проведення занять, вони залишаються на додатковий тренінг, під час якого їм розповідають, що необхідно мати мету, як її досягти, не боятися казати «ні» негативному впливу оточуючих, та найголовніше – як відстоювати свою думку. Спочатку у християнському центрі займалися лише ті діти, яким більше 8 років, але було бажання навчати і молодших. І їм це вдалося. Нам пощастило, ми знайшли дуже гарного спеціаліста з міста Києва, яка приїжджає до нас аж з Теремків кожної неділі і в РАЦІ. Кожної неділі після 2-ї години вона проводить заняття для дітей. Крім занять з дітьми, проводиться робота з батьками. Вони разом роблять тематичні вироби, спілкуються. І взагалі ціль цього клубу – це проведення якісного часу батьків і дітей. Тому що ми знаємо, що ми вдома завжди зайняті. І якщо діти поряд з нами, то це не говорить про те, що ми з ними проводимо час. Ми зайняті своєю роботою, діти граються або потребують уваги батьків, коли вони їй це не можуть дати. Вона зазначає, що заняття у християнському центрі розвитку для дітей дають можливість насолоджуватися спільним дозвіллям. До того ж, для занять з дітьми до 8 років спеціалістами була створена спеціальна програма, яка затверджена Міністерством освіти України. Представники влади міста впевнені, що такі гарні починання у Вишневому обов'язково увінчаються успіхом.